Павло Дмитрович, безвізовий режим. У нас сьогодні з вами буде нарада по безвізовому режиму. Я буду з вами також відвертий по безвізовому режиму. Ті технічні параметри, які необхідно виконати Україні по безвізовому режиму, і були встановлені, наприклад, рік тому нашими європейськими партнерами, суттєво збільшились за останні 12 місяців. Додаються додаткові вимоги. Я розумію, що це правильно. Для того, щоб Україна отримала безвізовий режим, нам треба ще більше зробити, ніж ми думали рік тому треба зробити. Є та ділянка роботи, за яку відповідає Міністерство юстиції країни. Це по ідентифікації осіб, це по зведенню всіх баз даних між Державною фіскальною службою, Міністерством юстиції, Міністерством внутрішніх справ. І нагадаю, що це створення в Україні Recovery Office – це офісу з пошуку активів колишніх чиновників. І колишніх, і сьогоднішніх, так треба, щоб всі знали про те, що цей офіс буде працювати по відношенню до будь-якого корупціонера, який є в системі органів влади. Тому я прошу, щоб Міністерство юстиції все те, що необхідно зробити в найкоротші терміни, а це до вересня місяця, свою роботу завершило. І моє доручення всім органам державної влади так само не дати жодного технічного шансу сказати про те, що Україна щось не виконала в питанні запровадження безвізового режиму. От все, що по пунктам є, всі центральні органи виконавчої влади все це виконають. І переконаний, що наші європейські друзі після проведення оцінки і моніторингу виконання Україною всіх критеріїв по безвізовому режиму приймуть відповідне рішення. А політично скажу наступне. Ми свій безвізовий режим на Майдані відвоювали. Тому що Україна насправді боролася і бореться за європейські цінності і за Європу. І у нас люди загинули під європейськими прапорами за демократію, свободу і за право, щоб Україна стала частиною Європейського Союзу. І вона обов'язково стане частиною Європейського Союзу, якщо ми з вами далі будемо так само продовжувати ці зміни і ці реформи, які робить ваше міністерство, які робить кожен з вас на вашому місці. Якщо наші люди відчують зміни, які стосуються їхнього щоденного і повсякденного життя, це найкращий барометр реформи.